Це «Світські хроніки» – ваш путівник у світі зіркових подій. Український мультфільм нагородили у Китаї. Анімаційна стрічка «Кохання» Микити Лиськова отримала відзнаку «Вибір журі» на кінофестивалі «Фейнакі Бейджінг Анімейшн Вік» у Пекіні. Мультфільм також візьме участь у Талінському та Краківському кінофестивалях. Загалом анімаційна стрічка про українські реалії вже була представлена на понад 20 міжнародних конкурсах, як вітчизняних, так і за кордоном, і отримала низку нагород. Джамала випустила кліп на свіжу пісню. Композиція «Ціна правди» стала саундтреком до історичного фільму про Голодомор в Україні. Музику написала співачка, а текст – спільний з Вікторією Платовою. Мене неймовірно вразила історія, яка послужила основою для картини. У центрі сюжету – звичайний журналіст, який проявляє справжній героїзм, щоб донести інформацію про Голодомор до світової громадськості. Як ми знаємо, люди, які не бояться і борються за правду, платять за це високу ціну. Мені близька ця ідея, вона багато в чому перегукується з моєю творчістю, написала Джамала у своєму пості в інстаграмі. У відео вже понад 20,5 тисяч переглядів. Стрічка вийде в прокат 28 листопада. Меттью МакКонахі ледве уникнув укусу змії. Актор на одному з австралійських телешоу розповів, що колись майже наступив на плазуна, який виявився отруйним та одним з найнебезпечніших на землі. Пізніше до нього підійшов його друг, який зловив його, та сказав, що це була західна коричнева змія, і він був за крок від трагедії. Незважаючи на це, оскарівський лауреат все одно вважає змію своєю улюбленою твариною. Принаймні за те, що вона все ж не вкусила мене, віджартувався актор. Підводний концерт гурту «Кіс» пройшов без очікуваних гостей. Білі акули не припливли. Видно, морські жителі не в захваті від року. Разом із 8 фанатами легенди року відправились на кораблі у Індійський океан. Музиканти грали у підводному відсіку, а низькі частоти, імпульси та вібрації під водою мали привабити акул. Але щось пішло не так. Однак шанувальники глем-рок гурту були щасливі. Вартість квитка на підводний концерт коштував 71 долар, а гроші відправили у австралійське товариство охорони морських ресурсів. Світські хроніки – все, що ви хотіли знати про зірок.